Стрижевському ароматному скандалі все стало на свої місця. З'ясувати, чим насправді удобрюють город одні з сусідів, приїхали санепідеміологи та представники селищної ради. Напередодні мешканці довколишніх будинків скаржились на неприємний запах і на те, що ділянку залили фекаліями зі стічних ям. Цього разу власники були вдома і показали, що розповсюджувало сморід. Якщо вам не тяжко, підійдіть, пожалуйста, я вам покажу, що то злито на голову. Коров'яче гівно, дивіться, я його беру в руки. Ви, як ти казав, ви, може, в господарстві тримали господарство? Тримала, чи не тримала? Ну, ти ж кажу, то це чий? Ну, це чого? Такий, знаєте... Ну, коров'яче гівно, воно париться, гниє. Ну, сусіди, ви можете домовитись, ну, щось їм не подобається. Ви можете якось домовитись, щоб не це не ми приїжджали, щоб не телеканал це все показував. Хорошо. З сусідами, говорять власники ділянки, сваритись не хотіли. Та й не сподівались, що буде така спека, а відтак і неприємний запах перегною. Воно ми вже б згорали б його. Ми для чого горати, я хочу, щоб іменно він дало пользу нам. Ти ж кажу, якби я знала, що це воно неякісне, я в житті нагородник кинув, щоб я його завтра їв. Заважала сусідам і припаркована поруч з їхньою огорожею машина для вивозу нечистот. Сусідські відносини не на той сусідський, щоб можна було мирно жити і договарюватися по якимось питанням. Ну, в даний час ми будемо писати листа в ДАІ. Факт встановлений, що машина дійсно знаходиться біля будинку і паркується, і тут і вночі сусіди кажуть, що вона паркується. То ми повідомимо ГАІ про цю ситуацію, вони пусть приймають міри. Домовитись по-сусідськи – ось що порадили представники санепідемстанції та селищної ради людям. Машину, яка вивозить фекалії, сусіди пообіцяли забрати. Ну а як вони вже домовляться, покаже час. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».